Північна Корея відправила до Росії нібито недосвідчених і слабких солдатів, які не готові до умов війни на рівнинній території. Принаймні, про це пише американське видання The Wall Street Journal. Бачимо зараз той елітний спецназ, як інші американські, або ж так, американсько-російські ЗМІ називали раніше північно-корейських солдатів. Зараз дуже популярна теза на Заході, що це елітний спецназ. Ну, давайте так, по-різному може виглядати спецназ, як на мене. Але, як пише The Wall Street Journal, за цим та іншими відео, а також даними розвідки, усе це чоловіки віком до 20 років. Перебувають вони на початкових етапах військової служби. Срочнички. Вони виглядають відносно низькими та худими, що вказує, увага, на проблему недоїдання у Північній Кореї. Ну, або якщо вірити попереднім ЗМІ, які про це говорили, на проблему недоїдання в північно-корейських силах спеціальних операцій. Але цих військових готували до вбивств і до руйнування інфраструктури в будь-якому разі. Водночас відбуватися це мало б в ході їхньої цієї біографії в гірських регіонах Кореї, як такої, тобто південної, північної. І це значно в будь-якому разі відрізняється від окопної війни і від рівнинної війни на території російсько-українського кордону або ж окупованих територій. І тут, ну, і лінії фронту вздовж окупованих територій. І тут виникає запитання, а хіба 128-му, наприклад, бригаду гірсько-штурмову Едельвейсів не готували до війни в гірських умовах? Так це, я вам хочу сказати, одна з найбільш боєздатних і добре підготовлених бригад. Ну, ясно, там, що вони дуже довго вже беруть участь у російсько-українській війні, і там треба робити поправку на безпосередньо їхній досвід. Він, звісно, незрівнянний із тим досвідом, який навіть теоретично може бути у північно-корейських військових, які тільки обмежуються полігонами. Але так чи інакше, ну, не знаю, чи це аргумент, чи саме це аргумент. Скоріше, відсутність досвіду, от це аргумент. Давайте почитаємо далі. Більшість відправлених новобранців, пише The Wall Street Journal, скоріш за все, ніколи навіть не залишали Північну Корею. А армія КНДР оснащена застарілою технікою. Міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хе називає всіх цих персонажів, яких ми зараз побачили, простим гарматним м'ясом. Ну, я нагадаю, що в НАТО вперше сьогодні підтвердили, що кендерівські військові приперлись до Курської області Росії. Генсек НАТО Марк Рюте підтверджує їхню присутність там, ну, загалом на території Росії, зокрема у Курській області. Відповідні дані він отримав від розвідок, чи тупак від розвідки. Ну, власне, про це все він сказав на брифінгу, сказав, що делегація Південної Кореї сьогодні вранці поінформувала НАТО, ну, і відповідно, Японію, Австралію, Нову Зеландію також, тому що це і сфера їхніх інтересів. Що, власне, її служба, її розвідці, щонайменше, відомо про присутність військових КНДР у Росії, а також їхнє залучення у війну. Давайте послухаємо пряму мову генсека НАТО. Сьогодні я можу підтвердити, що північно-корейські військові були відправлені у Росію, і північно-корейські підрозділи задіяні у Курській області. Це значна ескалація в триваючій залученості КНДР у протиправну війну Росії. Це ще одне порушення резолюції Радбезу ООН. По-третє, це небезпечне розширення війни Російської Федерації. Важливі слова, чи не так? Рюте додає, що НАТО закликає Росію та КНДР негайно припинити всі ці дії. Поглиблення військової співпраці між Росією і Північною Кореєю – це загроза і для Тихоокеанської, як ми зараз згадували, і для євроатлантичної безпеки, додає генсек. Каже, що перед тим, як почати посилати своїх військових до Росії – і, можливо, на тимчасово окупованій території України, додаю я, КНДР надавала Росії боєприпаси та балістичні ракети. В обмін на це Путін надає Північній Кореї військові технології, іншу підтримку для обходу, в тому числі і міжнародних санкцій. Закликає все це припинити і нагадує, що в цих умовах демократичному світу важливо об'єднати зусилля на захист спільних цінностей. При цьому залучення північно-корейських військових саме там зараз на Курщині – це ознака відчаю Путіна, який нібито зростає за
даними генсека НАТО. Чесно, я так люблю всі ці розмови про те, що Путін от завтра все вже там, значить, вмре, він вже в відчаї, він чи не в холодильнику. Але ж ми багато разів все це проходили, тому мені здається, якби тут Рюти не видавав бажане за дійсне. Чи це відчай, чи це просто небажання залучати аж таку кількість свого м'яса гарматного у цій війні. Ну, понад 600 тисяч російських військових уже вбиті. Сьогодні президент, до речі, оновив дані, каже, понад 650 уже. Або ж отримали поранення у війні, яку Путін розв'язав проти України, каже генсек НАТО. І він не може підтримувати наступ на Україну без підтримки за кордоном. Союзники у НАТО продовжуватимуть підтримувати вільну і незалежну Україну, тому що безпека України – це і наша безпека також, додав Рюти. І сказав, що поговорить також із президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем і українським міністром оборони Рустемом Умєровим про оці от війська на території Курщини. Тим часом Трамп нарешті представив свій план щодо України. Не будемо називати його планом перемоги, бо про перемогу там не йдеться. Ну і додам про всяк випадок, що його Трамп представив нібито разом із потенційним віце-президентом США Джейм Ді Венсом, відомим своїми антиукраїнськими висловлюваннями. Про все це пише зараз Financial Times. План нібито передбачає заморожування конфлікту зі створенням автономних регіонів та демілітаризованої зони. Мінськ-3. І то за дотриманням угоди мають спостерігати європейські війська, а ви собі можете уявити, що таке європейські війська. Якщо ізраїльські війська вибили ООНівських миротворців славнозвісних із одразу кількох опорних пунктів, там їх закидали чим завгодно, без втрат абсолютно, ніхто нікого не чіпав, там немає ні поранених, нічого. Просто ООНівці, миротворці, які мали не пускати нікого на ту територію, нічого не змогли зробити за ізраїльськими військами. Тут питання, а чи європейські війська готові у випадку чого знищувати росіян, отак от остервеніло, як, ну, власне, як потрібно у випадку, якщо порушуються відповідні угоди, щоб той, хто порушує щось, знав своє місце. Питання риторичне. Україна нібито залишається поза НАТО згідно з цим планом, а для тиску на Росію пропонується використати економічні важелі, зокрема зниження цін на енергоносії. Ось що каже, значить, нєкта Фред Флейтс, який працював у першій адміністрації Байдена, каже, ми заморожуємо конфлікт, Україна не поступається територіями, вони не відмовляються від територіальних претензій. І ми ведемо переговори, розуміючи, що остаточної угоди, ймовірно, не буде доти, допоки Путін не піде зі сцени. Ви знаєте, я хочу ще раз переконатися в тому, що ми правильно все зрозуміли, що Financial Times про це пише із посиланням виключно на власні джерела у трампівській адміністрації. Союзники Трампа так стверджують, на думку Трампа, за словами союзників Трампа. Тобто йдеться про те, що Трамп публічно з усім цим досі не виходив. Хоча, ну, погодьтеся, ті речі, які ми зараз почули, вони максимально конкретні. І є особа з коли лишніх, яка взяла на себе відповідальність і відкрито проговорила оці всі речі. Як варто ставитись до всього цього? Чи кричати «зрада», «перемога», що сталося? Ні. Ані зради, ані перемоги поки не сталося. Все це, скоріш за все, або промацування реакції суспільства, передусім українського суспільства, тому що зараз українське суспільство вирішує насправді, на що погоджуватися від американців, а на що не погоджуватися. Це доконаний факт. А от з іншого боку, вони ж в такий спосіб можуть іще й загравати з своїми виборцями перед виборами. Тобто це таке щось солодке для вуха виборця американського, розумієте? Тобто проблема не тільки і не стільки там в Дівенсі, який говорить відверто антиукраїнські речі, чи в Трампі, який ні тут, ні там. Проблема полягає в тому, що все це не викликає алергії в простих американців,
навпаки, може навіть викликати захоплення. І оце проблема. Саме тому нам потрібно максимально працювати з американськими виборцями. Саме тому нам постійно потрібно виходити на демонстрації. Нас мільйон у Сполучених Штатах, друзі. Ну і, звісно, нас майже 8 мільйонів вже на YouTube-каналі 24-го, у зв'язку з чим я прошу от цим відео ділитися максимально на захід. Я думаю, що його, як і багато інших відео, ми перекладемо англійською мовою. Як мінімум, у нас автоматичний переклад для цього існує. І, відповідно, англійська, англійською мовою аудіодоріжка. Ну і, власне, про те, чи стане Трамп президентом. Нагадаю, що загальнонаціональні рейтинги кандидатів у президенти США, Камали Гарріс і Дональда Трампа, фактично зрівнялися за менш ніж 2 тижні до виборів. Йдеться про, зараз скажу, які цифри. Значить, 48% у нього і 48% у неї. В опитуванні буквально 2 тижні тому було все більше на користь Камали Гарріс. 49 проти 46%. Все це опитування Нью-Йорк Таймс та Сієнського коледжу. Все це, от така динаміка останнім часом, не є обнадійливими для Камали Гарріс, оскільки на останніх виборах кандидат від демократів теж випереджав конкурента в загальнонаціональних опитуваннях, навіть тоді, коли, зрештою, програвав вибори. Ну, от, власне, така ситуація у Сполучених Штатах, і від неї значною мірою, як ми знаємо, залежить ситуація і в Україні. На Донеччині викрали шпигуна ООНівця. СБУ затримала агента ФСБ, який під виглядом нібито волонтера ООН шпигував за оборонцями Покровська, повідомляє Служба безпеки. Кажуть, затримали на гарячому. Виявився ним завербований окупантами 34-річний місцевий волонтер Всесвітньої продовольчої програми ООН. Прикриваючись цією діяльністю, зрадник шпигував за локаціями Сил оборони на Покровському напрямку, де зараз зафіксована найбільша концентрація ворожих атак. Зараз ви бачите на своїх екранах переписку цього персонажа із російським куратором. Завданням агента було виявити локації українських піхотинців та артилерії, які тримають оборону під райцентром. За матеріалами справи, для пошуку координат фігурант об'їжджав райцентр та прилеглі населені пункти під виглядом доставок гуманітарки місцевим мешканцям. Дані, які він отримував, він передавав отак от у месенджерах своєму російському куратору, а це кадровий співробітник ФСБ. І його особа, до речі, теж вже встановлена нашою контррозвідкою. Ну і росіяни всю цю інформацію використовували для чого? Для планування нових атак на Покровськ із використанням як керованих авіабомб, так і навіть FPV-дронів. Тобто він був таким безпосередніми очима на полі бою. Спочатку йшов він, розвідував обстановку, а потім уже летіли FPV-дрони, які теж кожен FPV-дрон, це ж по суті свого роду засіб і розвідки також. Окрім того, що він вражає ціль, він дуже багато інформації на шляху до цілі передає операторам. І навіть за таких умов, уявіть собі, цей персонаж був росіянам корисним. Скільки всього він міг зробити. Контррозвідники СБУ викрили його на початковому етапі розвідактивності і затримали, кажуть в СБУ. Синхронно було проведено комплексні заходи для убезпечення позиції Сил оборони, і під час обшуків у затриманого вилучили мобільний телефон, там був анонімний чат у месенджері, власне, для комунікації з співробітником ворожої ФСБ. На підставі цих доказів слідчі повідомили йому про підозру. Йдеться про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Він під вартою, загрожує йому довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну і крім того, контрдиверсійні заходи, додають у СБУ, були проведені в Донецькій та Луганській областях за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури. Ну і тепер до подій за Перебриком. Новий хіт російської пропаганди. Візитівка Яроша відпочиває. На Брянщині нібито ліквідували цілу групу натівців із прапором Канади, молитвенником польською мовою та блокнотом з тактичної медицини англійською мовою. Ну, така от майже Антанта атакувала Брянську область, якщо вірити Центру общественних зв'язей ФСБ Росії. Ми, звісно ж, як завжди, тільки йому і віримо. Завжди всі вірять тільки Центру общественних зв'язей
ФСБ, навіть у Росії, так? Дуже високий рівень довіри до ФСБ. Так ось, там звітують, що четверо нібито диверсантів було знищено під час спроби вторгнення на Брянщину. От з картами, бачите, ну це молитвенник, але мені здається, що виглядає як такі, ну, карти чи таро, чи, можливо, гральні карти. Все, що завгодно, могли підсунути туди співробітники ФСБ. Я, чесно кажучи, готуючи цю новину буквально за годину до ефіру, і ще не бачив тих кадрів, які нам показали. І я був, чесно кажучи, дуже злий, тому що, ну як так, ви це розповідаєте, але нічого не показуєте. Але ж ні, вони все-таки змогли швиденько знайти артефакти і продемонструвати нам усім, що 100% значить, цих поляків, канадійців, поляка-канадійця, ну, бачите, я вже заплутався, там міжнародний конгломерат вторгся на Брянську область, і власне, співробітниками цього пагранічного управління ФСБ Росії по Брянщині разом із підрозділеннями, звісно ж, доблесних вооружених сил Росії, а також Росгвардії, було, вони запобігли спробі порушення державного кордону Росії в Климовському районі диверсійно-розвідувальної групи. Климовський район, да, диверсійно-розвідувальної групи. Ну, так можна десь називати. Я думаю, буде в якийсь момент ці місця. А поки я просто нагадаю, що ми буквально напередодні разом із вами ознайомлювалися з такою от дивною доволі заявою з некто Багамаза. Колеги, можемо показати, що я зараз бачу на своїх екранах? І я нагадаю нашим глядачам і глядачкам, що от напередодні, якраз таки 27 жовтня, в районі нежилого населеного пункта Манів, нежилого населеного пункту, там, значить, була оця от пресічна попитка, всіх поклали, як він розповідає, і зараз обстановка дуже стабільна і під повним контролем. Тобто вони добу чекали, щоб підкласти всі ці карти таро, чи що там було, молитвенник польською мовою обов'язково. Хоча я польської мови, чесно кажучи, не побачив. Можливо, я не уважно стежив безпосередньо за картинкою, яку разом із вами вперше побачив, був зайнятий тим, щоб цитувати цю шизу ФСБшників. Але, тим не менше, ну... докази беззаперечні, ви ж розумієте. Так ось, значить, в результаті боєзіткнення четверо диверсантів. Я тут дивуюся, чому тоді країни тільки три. Можливо, вони одне місце все-таки залишили для нібито українця, і все-таки один українець серед них був. Зараз дізнаємось. Значить, остатки відступаючої групи поражені ракетно-артилерійськими ударами, понесли потері. Значить, по даним спецслужби, знищені члени диверсійної групи, попередньо це іноземні найманці, іностранні найомники. У них, значить, знайдено іноземне озброєння, екіпіровку, засоби зв'язку, а також особисті предмети, які свідчать про їхню приналежність до третіх країн. Прапор Канади, молитвенник польський і англійський цей, чи американський, чи новозеландський, чи австралійський, тут незрозуміло, блокноти з записами по тактичній підготовці. Крім того, що дуже важливо, оце мій улюблений момент, на тілі одного із унічтожених була татуїровка 2-го батальйону 75-го полку рейнджерів парашутно-десантного розвідувального полку спеціального призначення сухопутних військ Сполучених Штатів Америки. От такі люди, бачите, нападають на Росію, а Росія досі чомусь не завдала ядерного удару по Америці, або хоча б ноту протесту висловили. Чомусь не роблять цього, хоча постійно обіцяють, червоні лінії, значить, малюють. І взагалі спецоперація йде по плану. Але американські парашутісти доходять до Климовського району. Отакі новини, власне, щодо того прикордоння, яке вже другу добу сколихує інформаційний простір. Там, до речі, іще і цілих 6 безпілотників нібито було збито напередодні у вечорі, начебто там... начебто там ціла, значить, ескадрилія цих безпілотників летіла, але поки я не побачив жодних доказів.